Німецька армія під проводом генерала Манштейна, яка намагалась захопити Севастополь, фактично потрапила у пастку. Захисники Севастополя надавали німцям вийти до моря, а у спину Манштейну дихав Карченський фронт. Якщо матрос пішов в бой, пішов, він вже живе і мечет. Так що там, говорить, резали страшно, ми там кореша були. Говорить, плен не брали нікого. Прямо резали цих німців. Щойно створений Керченський фронт завмер на півострові в очікуванні. Німці там большую силу зібрали, звісно. І саме головне, що там були паршиві погоди. Шторма були такі, шторми, що... А десантні средства у нас там були такі слабенькі, взагалі, там були от ці мотоботи і прочі. І в цю погоду таку штормову їм було дуже тяжело. Особливо к берегу підходити, звісно. В такой шторм подойти в берег, там скалу, камни их и разбивало, и переворачивало. Однак не чекав ворог. Залишивши в облоці Севастополь, та сама 11-та армія на чолі з генералом Манштейном вирушила на прорив оборони Керченського півострова. Її за наказом Гітлера було посилено танковою дивізією та авіацією. 8-9 травня 42-го року війська Манштейна прорвали радянську оборону на Керченському фронті. Червоноармійці стійко оборонялися. Запеклі бої точилися аж до 11 травня. Та радянське командування Керченським фронтом виявилось неспроможним провести бодай яку організовану оборону. Отже, останні дні боїв на Керченському півострові перетворились на суцільне пекло. А подривались, как катера наши. Обязательно три человека на шесть человек команды, да? Три человека спасается, три человека погибает. Вот как какое-то как колдовство. Катер пополам, значит, или команда этих самых мотористов остается живая, или верхняя команда. Лишаючи зброю та техніку, солдати кинулися до портів рятуватись. За ними місцеве населення. Але на кораблях, які залишали Керч, місця знайшлося небагатьом. Уже немці зайняли Керч, а золото вивозили з переправи з Жениколе, крепості Жениколе. А що за інчиданський пароход? І відправляли в Темрюк. І граждане, не лезьте на катер, ми везем мільйони. А народ лезе, коли, руки, ноги бомбять. Навіть на пірсі стоять страшно, скользять ноги. Кишки, люди, все эти внутренности, все это страшно. А на катере никого нет, а он кричит: граждане, здесь золото, здесь 6 миллионов. А чеканка вот такая, маленький мешочек. За каждым мешочком бежал НКВДшник. Фуражки с синим околышем, за хвостик держался. Вот, боялись, чтобы куда-то... Ну, хорошо, да. Да. Короче. Только начали перегрузку, вот. Появилась рама, Дорне, это, знаете, были разведчики. Вот. Эта гадость как появилась в воздухе, добра не жди. А пароход-то был почти пустой. Они могли посадить сколько только людей, увезти на Чушку, в Темрюк. 16 травня Манштейн захопив у полон в Керчі майже 170 тисяч солдат і офіцерів. Сталін у телеграмі на ім'я Керченського командування зазначав: основна причина провалу Керченської операції полягає в тому, що командування фронту Козлов, Шаманін, Вічний, представник Ставхи Мекліс виявили повне непорозуміння природи сучасної війни. А Манштейн, розгромивши Керченське угрупування, повернув армію на Севастополь і почав підготовку до остаточного штурму міста. Довкола Севастополя були встановлені осадні гармати величезних калібрів. Серед них буває легендарна найбільша у світі гармата «Дора». Її дуло сягало 30 метрів завдовжки, а висота лафета дорівнювала триповерховому будинку. Вранці 7 червня 42-го року німецька артилерія та авіація спрямували вогонь на оточене місто.
Більшість будинків та укріплень було знищено. Та частина Приморської армії відчайдушно захищалася. Їх почому-то 17 літало все время. Це в їх, скільки я не насчитував, як тільки пачка летить, так 17, так 17. Скільки не б'ю свою трасу, я ж бачу. Скільки не б'ю, він не падає. І так і йде до самоліта. Пікірував, а рядом стояла зенітна установка і подбила самоліт. І самоліт буквально метрів у 10-15 впала над снарядами і взорвав. Ви можете представити, який то гул, все. І двох солдат, які були зі мною связисти, потекла з ушей кров. Вони, голос побілив. Такий рух виривав тебе з душі, все виривало. Вони на видумки хитрі були. Оце такий кусок железа порізаний. Порізаний. Тут петля проволокою прив'язаний до цього. І ото войсо здає такий, що я говорю, земля дрожить. Воно морально вбиває кожного. В последнее время у меня на Черной речке скопилось очень много раненых. Звоню командиру, нету, машину дайте, нет возможности эвакуировать. Моя машина уже разбита. До 16 танков я насчитал. Кажу, Василий Иванович, Иван Васильевич, говорю, 12, 16 танков. Сейчас, говорю, я по первому и прямой наводкою. Так, як він вистрелив, так і снаряд летить, і гільза за ним. А воно не той калібр. Кажу, кончай, тікаємо сюди. Як визнавав у спогадах сам Манштейн, лише ціною колосальних втрат його військам вдалося прорватися крізь дві лінії оборони радянських частин. Та 26 червня увійти до північної частини міста. Цього ж дня у Севастополі пришвартувався останній радянський корабель «Лідер Ташкент». Він привіз підкріплення та боєприпаси. Під гарматним та кулеметним вогнем ворога корабель забрав поранених. Все, що могли, туди давала ставка. Столько войск ми возили. Ми тільки в Севастополь завезли где-то більше 25 тисяч чоловік підкріплення. Другі кораблі теж привозили. Вот. И все там оставалось. Надежды никого, и так с ребятами прощались, и все. Боялись немцы. Они боялись матросов, что он, как говорится, мертвый вылезет, все равно будет их давить. Вот так вот. Ребята хорошие были до войны. Матросы были здоровые. Что там говорить? Ще наприкінці травня командувач Приморської армії генерал